можна безкінечно дивитися на три речі: як просувається контрнаступ українських сил, як працюють Збройні Сили України та як на Росії намагаються набрати собі новий гарматний фарш. Кому вірить? Отчетам Міністерства оборони ілі бойцам з передової? Вірить нікому нельзя, тільки мені можна. У нас вже побували всі: сирійці, вагнерівці, рецидивісти, Дон-Дон, Тік-Ток, війська і чмобіки. А тепер до цього строкатого воїнства додаються ще й підлітки. А той прийдем фінал, з собою ми тогда отчизну заслонім, друг мой. Точніше було б співати «Собою заткнем», але вже є. Воєнно-патріотична організація «Юнармія» заснована 2016 року під патронатом Російського міністерства оборони. Нині розкинула представництва у всіх 85 суб'єктах РФ. Також не варто забувати про штаби у Вірменії, Таджикистані та невизнаній Абхазії. В «Юнармію» набирають з 8 років. Серед принципів і задач прописані підвищення авторитету і престижу військової служби, збереження патріотичних традицій і таке інше. Словом, дітей привчають до ненависті та насильства над вигаданими ідеологічними ворогами Кремля. На початках в юнармію, як годиться за совковими принципами, гребли дітей цілими класами, не питаючи батьків. Школи мали виконати розпорядження й норми, спущені вишестоящими органами. І тоді казали батькам, мовляв, нічого страшного не буде, діти ж самі хочуть розбирати автомати. Нині кількість юнармійців перевалила за 300 тисяч. Я вступаю в ряди юнармії. Перед лицом своїх товаришів торжественно клянусь всегда бути верним отечеству і юнармійському братству. Соблюдать устав юнармії, быть честным юнармейцем, следовать традициям доблести, отваги и товарищеской взаимовыручки. За свою недовгу історію юнармія встигла відзначитись у кількох скандалах. Двічі керівництво організації офіційно звинувачували у педофілії, а перший керівник, підставне медійне обличчя Труненков, лишився без олімпійської медалі з бобслею через любов до допінгу. У 2017 році юнармія встрягла у дивний міжнародний скандал, коли під Москвою Шойгу збудував макет Рейхстагу, і юнармійці врочисто брали його штурмом. Побідабєсія, як духовна основа скріпостана, викарбувалася в дитячих головах. Однак німецькі політики здивувалися, що ванькам приносить задоволення штурм картонних макетів німецьких державних установ. Офіційний інтернет-магазин, де продається форма та супутні товари для юнармійців, належить нашому давньому знайомому Євгенію Пригожину, повару Куйла, власнику ПВК Вагнера. Цинічна державна химера рашизму – це просто бізнес-проект ментальних виродків. І для одних це м'ясо на забій, а для інших – можливість продати кілька сотень тисяч комплектів уніформи. Та найбільший злочин Росії – це відкриття представництв юнармії на окупованих територіях нашої країни. Є інформація, що в Криму та Севастополі організовано замалим 900 підрозділів юнармії, куди входять майже 30 тисяч дітей і підлітків, що зазнають щоденної психологічної промивки. У 2019 році представництва Путлер-Югенду були також відкриті на територіях так званих ЛДНР. Ба більше, у червні цього року навіжені рашисти прийняли до юнармії 9 підлітків зі зруйнованого російського снарядами Маріуполя. Всіх їх росіяни готуватимуть для боротьби проти рідної України. Ще у березні з'явився наказ про використання на фронті 17-18-річних юнармійців. Зазвичай, коли про них говорять, згадують підрозділи Гітлер-Югенда. Але все ж важливо навести конкретний приклад із історії цієї організації. Як от у 1943 році було сформовано танкову дивізію із 17-літніх хлопців. Зібрало їх тоді з Югендом 16 тисяч і ще 4 тисячі призовників. До кінця війни з 20 тисяч в живих залишилося 455 солдатів і офіцерів. Та 8 травня 45-го року з одним уцілілим танком вони здалися американцям. Як прикро, що на уроках рашистського патріотичного виховання юним юнармійцям не розкажуть справжньої історії Другої світової війни та не привідкриють правду, що на них чекає насправді.